У 25 професійно-технічних навчальних закладах України реалізовують пілотний проект Кабміну з модернізації підготовки робітників за трьома професіями, які сьогодні найбільше у попиті. Це кравці-закрійники, трактористи-машиністи та монтажники санітарно-технічних систем та устаткування. На Тернопільщині обрали останню з перелічених, оскільки раніше сантехніків на теренах області не готували. На створення навчально-практичного центру в Чортківському училищі виділили 628 тисяч гривень. За ці кошти створили майстерню з новітнім обладнанням, яке необхідне для підготовки сучасного майстра. У нас знаходиться токарний станок, який практично вже готовий в роботу. Можна на ньому вже працювати. І... Що можна виготовляти на цьому станку? В цьому станку можна нарізати різьбу, можна виготовляти різні обточувальні матеріали. Свердлильний станок. От, свердлильний станок, який практично запускається. Є у майстерні більшість техніки, яку встановлюють у житлових будинках, щоб майбутні сантехніки на практиці навчилися її підключати та лагодити. Душова кабіна, монтаж цього обладнання. Він є теж складний, бо це є шкло і треба дуже акуратної роботи. Знаєш, у нас є бойлер, водонагрівач електричний, от, 100 літрів він має, значить, теж обладнання підключене. Як його підключати, як його монтувати, це практично ми зробили так взірці, для того, щоб можна було пізніше показати, як він підключається і як його експлуатувати в дальшому випадку. Пральна машинка, теж вона підключається там ззаді, і каналізація, і водопровід. До облаштування майстерні долучилися навіть учні. Були такі складське приміщення, де збиралися такі різні для другої професії холодильники. І ми, в принципі, розвалили повністю все і наново перебудували перестінки, все. Зовсім воно має інакший вигляд. Це тільки робили студенти, учні і з майстрами виробничого навчання. Це все зроблено руками наших дітей, які вчаться на опоряджувальних будівельних і муляр, маляр, штукатур. Це діти наші робили своїми руками. Цього року планують виділити кошти на створення на Тернопільщині навчально-практичного центру для підготовки кравців-закрійників з такою ж сучасною майстернею.